Доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам прокинутися разом зі мною. Я покажу вам невеличкий комплекс справ, які ви зможете виконувати як удома, так і на свіжому повітрі. Ну що ж, поїхали! Перша вправа у нас буде на м'язи живота. Для цього вам потрібен каремат і гантелька. Якщо у вас немає гантелі, ви можете замінити її на пляшку з піском або на щось інакше. Ну що ж, поїхали! А тепер розберемо цю вправу. Сидячи на карематі, піднімаючи ноги від пола на 2-3 см, тримаючи гантельку, проводимо її під ногами, виконуючи цю вправу 30 секунд. Для другої вправи нам знадобиться бодібар. Завдяки йому ми будемо качати усе тіло. Давайте розберемо цю вправу. Займаємо положення лежачи. Тримаємо руки та ноги рівно, максимально підтягуючи ноги до себе, торкаючись бодібаром ніг. Вправу виконуємо 30 секунд. До речі, якщо у вас немає бодібара, цю вправу ви можете виконувати і без нього. В наступній вправі будуть задіяні стегна, сідниці та прес живота. В цій вправі важливо тримати руки, ноги та спину рівно, втягуючи живіт. Цю вправу виконуємо 30 секунд. Це був перший комплекс. Три вправи, які я щойно показала, виконуємо по черзі. Відпочиваємо хвилину та починаємо робити ще два підходи. Ну а зараз переходимо до другого комплексу вправ, який буде направлений на сідниці та ноги. Перша вправа – випади вперед. Ноги тримаємо під кутом 90 градусів, не виносячи коліно за носок. Потім змінимо опорну ногу та робимо ще 30 секунд. Наступна вправа нашого комплексу – присідання з відведенням ноги в сторону. В цій вправі важливо тримати спину рівно, відводити максимально таз назад та не виносити носки за коліна. Переходимо до третьої вправи. В ній ми будемо качати сідниці та м'язи ніг. В цій вправі важливо тримати рівновагу, не поспішати і також не виносити коліна за носок. Щойно ми закінчили другий комплекс, в якому було три вправи, які тривали по 30 секунд на кожну ногу. Повторюємо їх по черзі, відпочиваємо одну хвилину і робимо ще два підходи. Сподіваюсь, що ці вправи допомогли вам прокинутись. Бажаю вам здоров'я та гарного настрою. На все добре!